Вітаю вас у прямому ефірі на каналі ТВ4. Ви дивитесь програму «Власна думка». За цим круглим столом ми завжди чекаємо на представників різних політичних партій, громадських організацій, фахівців у різних галузях, просто активних наших телеглядачів, активних громадян, аби почути різні думки про важливе. Їх же запрошуємо і до телефону сьогодні 43 39 00. Такий незмінний телефон нашої студії. Про події в Україні і на Тернопільщині, про діяльність Верховної Ради, про 9 травня. Зокрема, про це ми будемо говорити сьогодні у прямому ефірі програми «Власна думка» з її учасником. А це Олексій Кайда, народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» по 163-му виборчому округу. Це округ, це Тернопіль. Доброго вечора вам, добрий Олексію вечір, Петровичу. Добрий вечір. Ну і давайте почнемо з того, що зараз у всіх на устах. 9 травня в Тернополі. Власне, під час акції прихильників Комуністичної партії України виникла сутичка між правоохоронцями і депутатами від «Свободи». От ваш погляд на події в Старому парку. Ну, я, знаєте, людина, яка закінчила технічний вуз, я люблю так, знаєте, цифри, чіткість, ясність. І тому, напевно, спочатку викладу таку хронологію подій, яка відбувалася в Тернополі навіть не цього року, напевно, починаючи з 2011 року, коли сесія Тернопільської міської ради ухвалила рішення, яким заборонила використання радянської нацистської символіки на території міста Тернополя, заборонила вивішувати на фасадах будинків різних форм власності, використовувати десь на якихось масових заходах. І, власне, два роки це рішення діяло. Прокуратура чомусь не вбачала ніякої загрози в зв'язку з цим рішенням. І тут от пройшло два роки, і наша тернопільська прокуратура, не київська, не генеральна, а саме тернопільська, подає в суд, щоб дане рішення призупинити, скажімо так, призупинити це рішення. Що нібито це рішення, якось така цікава формулювання, якесь таке цікаве формулювання було, ніби воно ущемлює десь права громадян, чи воно десь розпалює якусь там ворожнечу, чи ще щось. Ну, тобто така повна маячня. Отже, 9 травня, 8 годині ранку, депутати Тернопільської міської ради на позачерговій 32-й сесії ухвалюють нове рішення, яким так само забороняють використання радянської і нацистської символіки. Знаєте, у нас знову, ну, не подобається прокуратурі, що заборонена у нас радянська і нацистська символіка. І, до речі, дуже цікавий факт. Ще не маючи на руках рішення, бо рішення навіть ще не було підписано головуючим на сесії, прокуратура звертається в наш адміністративний суд, тернопільський, знову ж таки, і суд, так само, не маючи на руках, не бачачи цього рішення, ухвалює рішення, не запрошуючи представників міської ради, депутатів там, чи представників громади, так само відміняє рішення сесії міської ради. Бо є, ну, чітко зазначено, коли було вивішено, опубліковано рішення міської ради, коли воно було оскаржено, тобто там іде накладка. Угу. Що вбачається, що, власне, була, скажімо так, завідома організована провокація зі сторони влади, зі сторони правоохоронних органів. Я скерував своє депутатське звернення на ім'я прокурора області, щоб, власне, 9-го ж числа, щоб розібралися, як то суддя нашого адміністративного суду ухвалив рішення, не бачить, ну, не маючи на руках жодного документа. Крім того, 7 травня я скерував до міської ради, як це вимагає закон, звернення про те, що мною, як народним депутатом, Олегом Сиротюком, народним депутатом, Михайлом Головком, народним депутатом, і рядом депутатів місцевих рад, в тому числі міської ради, обласної, районних рад, буде проводитися прийом громадян. На вулиці, в парку Слави, я офіційно подав заявку. Після моєї заявки надійшла заявка від Української спілки воїнів Афганістану, які так само приймали участь в тих заходах, які відбувалися в парку Слави. Ну, вони приймали участь разом десь з долучилися до обласної адміністрації. І після того вже була подана, вже десь в другій половині дня подана заявка, чи не наступний навіть день, була подана заявка від Компартії на проведення заходів. Що робить міська рада? Як і у Львові, подає звернення, або, скажімо так, подає позов в суд, щоби заборонили Компартії проводити заходи, бо іде накладка, дуже багато заходів. Є заходи адміністрації, народні депутати проводять прийом громадян, громадська організація спілка воїнів Афганістану проводить, і ще комуністична партія. В зв'язку з тим, щоб аргументація була унеможливити якісь конфліктну якусь ситуацію, просили заборонити. До речі, у Львові суд заборонив проведення будь-яких акцій, розумієте? В Тернополі...
Відмовляють міській раді. А міська рада зверталася, власне, до суду з тим, аби заборонити проведення будь-яких інших, крім офіційних? Так. Чи просто компартії? Компартії. Бо там, я кажу, афганці приймали участь офіційно з обласної адміністрації, і народні депутати проводили прийом. Тобто все відбувалося офіційно. Офіційно подані заявки, офіційно відбувався прийом родин. Суд чомусь відмовляє міській раді. Ну, не могли прийняти рішення, відмовити всім, я афганцям, нардепам, там, хоча не можуть нардепам відмовити. Але суд міг би ухвалити рішення. У Львові таке рішення було ухвалене, в Франківську було ухвалено, а в Тернополі чомусь ні. До речі, якісь постійно якісь співпадіння, нібито. Там, наприклад, голова обласної адміністрації з Хмельниччини, голова компартії обласної з Хмельниччини. Ну так от щось випадково воно, розумієте? Чомусь нема нікого з Запорізької області родом. От я є з Запорізької області та родом, і слава Богу. Отже, і розумієте, і потім розгортаються події. Народні депутати з депутатом проводять прийом. У нас стоїть озвучка, ми спілкуємося з людьми, задають запитання, обговорюємо проблеми, люди звертаються по вирішенню багатьох питань. З'являється спецпідрозділ «Беркут», «Грифон», «Сокіл» на чолі з заступником начальника обласної міліції, і починає заступник начальника обласної міліції починає зачитувати рішення суду, яке забороняє рішення сесії міської ради про прапори. Ну, а що воно мало, яке відношення до прийому громадян нардепами, я от цього не розумію. І при чому тут це рішення суду про прапори до народних депутатів, депутатів місцевих рад, які проводять там прийом. Однозначно кидають вперед на депутатів, починають розганяти, починати бити. У мене там всі руки, ноги в синцях, але я то розумію, з початку 90-х в таких перипетіях нічого дивного немає, розумієте? Але коли починається, мені одне дивно. Якби така ж, моделюємо, така ж сама ситуація, тільки з народними депутатами від партії регіонів чи компартії. Я думаю, тут би полетіли би всі, починаючи від голови адміністрації, закінчуючи там прокуратурою, міліцією, СБУ, там, я не знаю, яким, всі би, напевно, полетіли би зі своїх посад. А тут, свобода, тут свобода в опозиції. Знаєш, свободу можна тлумити, розумієте? Крім того, 100 чоловік депутатів стоїть, так? І кидають близько 800 працівників міліції. 800 працівників міліції. Це у нас, знаєте, в Тернополі і на Тернопільщині з криміногенною ситуацією все вирішено. У нас нема злодіїв, у нас нема злочинців, у нас все прекрасно. До речі, в той же день, 9 травня, в центрі міста, там лиця, як то кажуть, або обличчя кавказької національності, б'ють людину, члену «Свобода», жінку, дівчину, ногами в центрі міста Тернополя. І міліція цього не бачить. Коли вона звертається в міліцію, не хочуть реєструвати заяву. Аж після того, як вона йде в травмпункт, подає заяву, звідти йде дзвінок в міліцію, що звернулася з травмами, струс мозку, поламані, забіє рук, ніг і так далі. Тобто той азербайджанець б'є людину, у нас міліція яка, все нормально. Розумієте, зато 800 чоловік кидають в парк слави. Бачите, той азербайджанець громадянин України. Я розумію, так. Але розумієте, коли він погрожує в приміщенні міського розпалюванні міжнаціональних. Мене тут за що? Я ж нічого, я просто констатую факт. Розумієте, от в чому справа. Я ж не говорю, не закликаю ні до чогось. Я просто співставляю. Парк слава, 800 міліціонерів, так, на обезброєнні. Тобто ми були отак, як є, в сорочки ж. І була міліція, яка була в шоломах, яка була з налокотниками, наколінниками, з дубінками, тобто зі спецзасобами. І розганяють отаких, депутатів. І тому я кажу, а наслідком є оце, те, що у нас Софію Гусак, нашого члена партії, в центрі міста побили. Добре, давайте розглянемо ще тут один варіант. Те, про що ви, власне, казали, рішення сесії міської ради. Оскільки попереднє рішення від 2011 року було судом визнане. Знаєте, от там теж цікава ситуація. То тут який зміст на 8 ранку скликати сесію, приймати рішення таке саме, яке зрозуміло, аналогічно буде в разі чого скаржений суд? Майже аналогічно. Крім чому? Того, тому що в цьому новому рішенні було також зазначено питання, яке, наприклад, регулювало вшанування пам'яті жертв Другої світової війни 8 травня, і, власне, яке регулювало, на прапори надівалися чорні стрічки, так само 8 травня. Тобто ці ось питання ще додатково регулювалися.
Але знову ж таки, теж цікавий момент. Суд адміністративний, то рішення за 11 рік, ну, ухвалює, що зупинити, але дається 5 днів на оскарження. До того моменту, поки не пройшов той термін 5 днів, рішення діє. Тобто 9 травня рішення діяло. Я не знаю, що там у нас Облєчук зачитував, розумієте? Ну, то зміст тоді скликати сесію, приймати ще одне рішення. Більше того, це ситуація, коли воно не встигне вступити в дію. Ні, воно вступило до 12 години, десь 12 година, тобто з моменту, в рішенні чітко значило, з моменту опублікування його на офіційному сайті Тернопільської міської ради. І воно було опубліковано якраз. Але до того моменту вже було рішення суду про його відміну. Тобто, розумієте, оце наші суди. Але знову ж таки, питання. Наглядач є вже. Зараз питання є, у Львові забороняють, і там все тихо, спокійно проходить. В Тернополі, знову ж таки, як і минулого року, привозять з Хмельниччини так званих комуністів, десь говорять ветерани, хоча ветеранів жодного там не було в тій колонії. Ну, в тій колонії не було. Не було. А комуністи, вірніше, ветерани були на офіційних заходах. Але, ну, нехай людина задає запитання, а я потім розповім про ті офіційні заходи. Вже немає, не дочекався наш глядач. Я вибачаюсь. Але якщо хочете, можу... Нагадую, телефон 4339-200. Телефонуйте, ставте запитання народному депутату України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це народний депутат, власне, від Тернополя. Він представляє наш обласний центр у Верховній Раді. І ще одне. Ну, начеб нюанс. Ви кажете слово провокація, але я так розумію, що саме алею Старого парку, і саме 9 травня, і саме на ту годину депутати-свободівці для прийому громадян обрали не випадково. Прийом громадян можна було проводити, ну, де завгодно. Знаєте, ну, дійсно, можна де завгодно. Так само, знаєте, давайте так, я знову ж таки, хронологія. Олексій Кайда офіційно подав заявку разом з двома іншими народними депутатами зранку. Після обіду подали комуністи, хто кого провокує. Вони що, чекали, що ми подамо заявку, і вони свою подали на нашу заявку. Я, наприклад, кваліфікую так, що комуністи спеціально це подали цю заявку, а потураючи, власне, влада їм допомогла разом з правоохоронними органами оці безчинства зробити і знову-таки висвітлити Тернопіль не як гарне, прекрасне місто, де відбуваються різні заходи. Ну, з 10 до 11, у нас прийом був з 9 ранку. З 10 до 11 відбувся офіційні заходи обласної державної адміністрації, де за вказівкою адміністрації, використовуючи шкільні автобуси, з усіх районів були звезені люди під розписку, по 2-3 чоловіка з кожної установи, організації, там, комунальної чи державної форм власності. Знаєте, і показували, як у нас люди нібито свідомо прийшли на заходи і відбували ці заходи. Хоча, знову ж таки, нагадаю, коли взимку скоробця не могли довести дітей, сиріт, в Тернопіль на святкування. Так, там я давав депутатські звернення на адміністрацію президента, на заступника, на Акіму, щоб розібрали в цій ситуації, то казали, що не було можливості довести дітей. А зараз з усіх районів позвозили шкільними автобусами, позвозили тих людей. І от з 10 до 11 відбувалися ці заходи. За участю ветеранів, правда, я не знаю, які там, чи були правдиві, чи не були, не буду стверджувати, але для них поставили стільчики, ті старенькі прийшли, їм вручили квіти, влада розгорнулася, пішла і залишила їх там сидіти. Навіть шклянку води їм ніхто не дав. Картинку загальну зробили, галочку поставили, ми провели День Побєди, а отих от, не знаю, там, чи ветеран, але люди старші сиділи. Навіть з того, що це старші, сиві люди сиділи. Що, можливо, їх треба було десь завести, нагодувати чи ще щось. Натомість влада пішла пити своїх 100 грам фронтових, а тих людей залишила сидіти під сонцем, в спеці, розумієте? Оце є ставлення. Але це теж треба говорити. Це теж треба на цьому наголошувати. Щоб наші глядачі не нарікали на наше ставлення до них, ми даємо їм слово. Ви дочекалися. Говоріть, будь ласка, добрий вечір. Говоріть, будь ласка, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу звернутися до Олексія Петровича. Ми щиро вас підтримуємо, голосували за вас. Нас на головку на окрузі був, і я дуже хотіла вчора до вас дозвонитися. У мене питання не про політику, а про народ. Ми 12-тим маршрутом добираємося на базар. Зупинка зроблена дуже далеко від базару. І люди, от пенсіонери старенькі, йдуть, шпортаються, падають, за сіту тримаються від того по тій дорозі. Невже не можна пустити маршрут, щоб ці люди сходили і сідали на маршрутку?
подумайте трошки про людей. Дякуємо. Дякую, пані, дякую за запитання. У мене зараз тут знаходиться є мій помічник, консультант. Буде підготовлене звернення до міського голови. І я думаю, що ми це питання, ну, якщо там можна перенести просто ту зупинку на невелику відстань, думаю, що це не є проблема. Або там підремонтувати той самий тротуар. Головне, щоб, я кажу, щоб в бюджеті міста були кошти. Тому що у нас, знаєте, можливо, трошки так відійду від теми і згадаю ту ж саму Верховну Раду, коли розподіляються кошти державного бюджету і 30% всіх коштів у нас керуються на Донецьку область. Хоча, знову ж таки, ну, не можу сказати, що там люди так само аж задоволені тим і станом доріг, і ремонтом покрівель, і заміною вікон, наприклад, чи дверей в будинках. Тому що, ну, чому на Донецьк відправляють? Там відпрацьована схема, там всі свої, там ніхто ні на кого не пише, ніяких звернень, і ніхто нікого там десь, там чи прокуратура, чи міліція, напевно, сильно не турбує. От. А решта, от 70%, розподіляється між всіма областями. Тобто 24 одиниці, ну, там десь розподіляє. До речі, на цей рік у нас на капітальне вкладення на місто Тернопіль виділено нуль з державного бюджету. Не тільки на місто, на область. Нуль. Були спочатку виділені кошти, порядка, по-моєму, якщо не помиляюсь, 12 мільйонів, 12 чи 16 мільйонів на будівництво житлового будинку в Почаєві, для того, щоб перенести людей, побудувати будинок, людей перевезти, а оті споруди, які звільняться, віддати Почаєвській лаврі Московського патріархату. То і ті гроші забрали навіть з власне державного бюджету, покреслили в кабінеті міністрів на коліні і забрали гроші. Але, шановна пані, дякую за питання. Я собі занотував і однозначно, я думаю, що ми постараємось. Я не обіцяю, але постараємося, що це питання ми піднімемо нагора і думаю, що розберемося. В будь-якому разі маршрут так. Автобуса – це компетенція місцевої влади. Так. І тому я кажу, я переговорю з міським головою. Це не функція народного депутата. Добре. Повертаючись, власне, до подій 9 травня і не стільки до подій, скільки до їх наслідків. Прокуратура Тернопільської області почала кримінальне провадження щодо кількох свободівців, яких звинувачують в грубому порушенні громадського порядку. Чим це загрожує? Ну, я думаю, я не знаю, чим це загрожує, які там докази або яка аргументація і що інкримінують. Я можу говорити за те, що крім цього, порушена ще кримінальна справа за фактом нанесення тілесних ушкоджень народному депутату України Олексію Каді, який чемно звернувся в травмпункт, чемно сьогодні звернувся в відділення суд медекспертизи, прокуратура дала направлення, отже, і нібито зареєстровано, і зараз ведеться провадження щодо нанесення тілесних ушкоджень, власне, працівниками міліції народному депутату України. От мене теж питання, а як це питання буде вирішуватися? Тобто, не тільки проти свободівця, але й проти міліції. Тому що, я ще раз наголошую, ніде такого не сталося, як в Тернополі. І в мене таке враження складається, що це от спеціально це робиться. Спеціально прокується, спеціально на суд тиснеться. Суд не ухвалює цього ж рішення. Бо якби дійсно заборонено було всім, пройшло якби як у Львові. Тихо, мирно, спокійно. Ніхто би нічого. Там відбулись офіційні заходи, тут би відбулись офіційні заходи. Влада би виплатила тих там своїх 100 грам чи півлітру фронтових чи не фронтових. І воно би на тому завершилось. Але ні. От подали нардепи на прийом громадян, а ми отак от спеціально теж там будемо вимагати. Бо розумієте, якби навпаки відбулося, це інша справа. Якби подали комуністи заявку, і кайда вдогонку, давайте я от спеціально там буду проводити. Ні, навпаки було. І я думаю, що якраз правоохоронні органи мають прослідкувати цю хронологію чітку. Так само, як з ухваленням рішення судом. Немає рішення сесії, а суд вже ухвалює. Так? Немає, заявку подав народний депутат, а після того комуністу. Треба комуністам забороняти. Хто їм забороняв зранку встати, гарненько помолитися, сходити до церкви і потім прийти. Ні, от саме, розумієте, у нас взагалі дивна ситуація з 9 травня. Це як з 8 марта, знаєте, так і 9 мая. Ні, ну 8 травня. Ні, березня. Якось мирно. Але ні, я не за то. Знаєте, от один день виділили вітати жінок, і в один день. Так і тут. Один день виділили, от маєте там ходити на могили. Так хто забороняє ходити і схилятися на ті могили? Там, я не говорю кожен день. А ходити там раз на тиждень. Розумієте, чому на провідну неділю не піти на ті ж самі могили? От я зібрав, поїхав на цвинтар.
вшанували людей, священник відправив молебні. Чому цього не робити? А робити під тими кривавими прапорами. От ви кажете, чому свобода? Ну, я не буду читати лікнеп для особливо тернополян, які багато хто пережив ті події і 45-го року, і 39-го року, і 41-го року, і потім 60-ті роки, і можна далі-далі продовжувати. Тобто пережив це на собі, не по, наприклад, по оповідях, як я. А вони пережили це, вони через себе це пропустили. Тисячі українських сімей, які були вивезені під червоними прапорами. Знову ж таки, три голодомори під червоними прапорами. Дві, скажімо так, дві імперії, нацистська, прошу не плутати, фашистська. Фашистська – це Італія була. Чому не використовував радянський час назву, ну, зараз, націонал-соціалістична, бо ті. І ті були під червоним прапором, і ті. Тільки там було свастя, там стилізоване свастя, серп і молот. Я перепрошую, давайте. Я вже не буду питати, чи якби комуністи змінили колір свого прапора, чи ви б перестали мати до них претензії. Ми слухаємо вас. Доброго вечора вам. Говоріть, будь ласка, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Олексій Петрович. Скажіть мені, будь ласка, чи буде яка реакція відносно побиття народного депутата Михайла Головка? Дякую. Чи буде якась реакція? Значить, завтра буде відбуватися засідання фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», на якому будемо говорити питання події 9 травня в Верховній Раді. В Верховній Раді, так. Ми будемо і будемо вирішувати. Я думаю, скоріш за все, що ми будемо вимагати створення тимчасової слідчої комісії саме по Тернополю. Власне, комісія, яка мала би розслідувати ці всі факти, ті, які я називав, знаєте, неспівпадіння або випадкове неспівпадіння. Пригадуйте, коли у Львові сталися ті всі події, то ну, там багато хто позбувся посад. Я думаю, що ми будемо так само вимагати такого серйозного розслідування, хто причетний до цих провокацій, які відбували, хто давав злочинні накази. Тому що заступник міського голови Леонід Бицюра, депутат обласної ради і голова, до речі, комісії з питань законності обласної ради, перед тим, як ті доблесні наші, скажімо так, правоохоронці рушили на народних депутатів і на депутатів місцевих рад, чітко зачитав, там десь три сторінки було тексту, витяги з законодавства України, що передбачало яку відповідальність за перешкоджання діяльності народних депутатів та депутатів органів місцевого самоврядування. І він стоїв хвилин 10, напевно 15, це зафіксовано на камери, коли він прочитав це і попереджав правоохоронні органи про те, що вони не мають права чинити безлад або виконувати завідомо злочинний наказ, бо накази виконувалися. Знаєте, коли там заступник голови обласної міліції подивився, та їх мало, давай, знаєте, і знаєте, ну, ФТП. Він сказав, поїхали, і махнули рукою. Власне, розумієте? І коли ті хлопці в шоломах, замість того, щоб боротися зі злочинцями, вони з депутатами боролися. І однозначно ми будемо вимагати розслідування і створення цієї тимчасової слідчої комісії. Тому що ну, не може такого бути. Михайло подерли, лице подерли сорочку. Олега Сорутюка так само, по лиці били, подерли йому маринарку. Розумієте, ми так само всі в побоях. Я сьогодні ходив, знімав побої. Відповідно, Михайло, я думаю, що... Михайло так само робив, чи ви не знаєте про? Зверталися в, я знаю, в правоохоронні органи і зверталися в травмпункти для того, щоб зафіксувати ці численні тілесні ушкодження, які були нам, власне, спричинені. Протистояння і сутички з міліцією. Наскільки, на ваш погляд, це взагалі дієвий спосіб підняття рівня національної свідомості? Скажу так, знаєте, депутати від «Свободи» стояли. Ми не нападали на міліцію. Ви просто перегородили? Ми просто стояли. От ми прийшли в 9-й ранку, і ми там були. Міліція приїхала з комуністами, привезли, до речі, їх автобусами в супроводі міліції. Тобто, розумієте, яка зв'язка? Міліція супроводжувала комуністів, їх привезли, взяли в 5 рядів кільце і рушили на депутатів. Ми що, не бігли на комуністів? Ми не бігли на міліцію? Ми не кидалися на них? Ми їх не відштовхували, не розганяли? От тут, розумієте? А у нас деякі центральні засоби масової інформації це подали під іншим кутом, що нібито хтось там, ніби там «Свобода» десь нападала на ветеранів. Ні одного ветерана там не було. Я ще раз наголошую, ветерани були на офіційних заходах з 10 до 11. Знову ж таки, але вертаючись до тої теми, знаєте, я знову ж таки, вертаючись до математики, наприклад, ну, наприклад, це 68-ма річниця, так? Завершення
так, або підписання капітуляції Німеччини. Ну, в 45-му році дитині або людині, яка би воювала, мало бути 18 років. Так? Тобто загально зараз тепер має бути цьому ветерану 86 років, щонайменше. Скажіть, будь ласка, який ветеран, якому 70 років? Ветеран чого? Або навіть 80 років. Ветеран чого? НКВС може бути, так. Які бігали і, скажімо так, знищували хлопців наших по лісах там, до 60-х років фактично. Є приклади, особливо на Тернопільщині. Останню боївку, яку знищили в 62-му році. От то, хто ветеран? Тобто, так, 86 років, це щонайменше, бо менше 18 не брали. Це були одиничні випадки, коли був син полка. Так, це були одиничні випадки. Таких людей є, ну, сотня, нехай буде на всю Україну. Розумієте? А нам виставляють, що от так от. Глядач на зв'язку, ми вас слухаємо. Доброго вечора вам. Алло. Слухаємо вас, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Слухаємо вас, добрий вечір. Я хочу задати пану Кайду таке питання. Чому він говорить неправду по цьому телебаченню? Я була учасником цієї акції. Я бачила, як він, Головко, Бицюра, як вони стояли проти акції, які ми мирно прийшли поставити вінки до своїх загинувших батьків. Я бачила, як Головко кинув шахмату, кинув димову шашку у нас. Я до цього часу хвора. Чому він неправду про це говорить? Чому ця свобода не дає нам свобідно? Мій батько воював. Чому ми не можемо спокійно прийти, положити квіти, згадати їхні за те, що вони загинули, за те, що вони дали нам щастя, що ми скільки років живемо без війни? Чому він неправду про це говорить? Міліція нічого не зробила. Дякуємо. Вона жодного руху не зробила, аби ми їх зрозуміли. Поправити. Вони найняли молотиків, які кидали у нас гасливі, неправдиві виклики. Дякуємо, ми зрозуміли. Дякуємо вам зрозумів, за запитання, пані, і за знаєте, вашу власну. І от, знаєте, тут зразу так цікаво, от хтось кинув димову шашку в них. Ну, по-перше, я не знаю, Михайло чи це... Михайло Головко чітко казав. От, бачите, ну, так, кинув димову шашку в нас, хоча ті люди, ті особи, які були всередині от міліції, так, яку оточував 5 рядів. Ну, я не знаю, чи вони щось могли би бачити, що робиться з тої сторони, коли 5 рядів міліції. То хто говорить неправду? І Кайда, і Головко, і Бицюра, як от згадував, там ми стояв по різні сторони, тому що міліція нас блокувала в різних кінцях цього парку. Розумієте? Ну, хто говорить неправду, ну, знову ж таки, є відео, є офіційне, до речі, в правоохоронних органів є офіційне відео, яке от мені сьогодні в прокуратурі показували, з різних моментів, різних ракурсів. І нехай правоохоронні органи зроблять висновки, я двома руками за. Нехай роблять висновки, хто робив, хто чинив спротив і тому подібне. Вертаючись знову, 8 травня, в переддень, були так само офіційні заходи. І ми прийшли вшанувати разом з міською радою, з представниками міста, прийшли вшанувати до пам'ятника матері, в тому ж самому з парку Слави, поклали вінки і 8 травня вшановували. Тому що, власне, оця ідея вшанування 8 травня і власне, відзначення 8 травня як Дня скорботи за полеглими, за жертвами Другої світової, воно приживеться? Нацистська Німеччина, нацистська, все залежить, я вам скажу так, по-перше, нацистська Німеччина підписала, вірніше, армія, нацистська армія або армія Вермахту підписала акт капітуляції 8 травня. 8 травня, це всі знають. Це в Європі так само, скажімо так, в деяких країнах відзначають. Але знову ж таки, не можна, перед тим, от кажу, там день свята. Ну, от я не знаю, чи ця от пані знає, що, наприклад, такий от факт. До речі, за декілька днів до 9 травня за ініціативи «Свободи» відбувався круглий стіл. Ми запросили істориків, політологів, запросили для того, щоб обговорити тему закінчення Другої світової війни, 8 травня закінчення Другої світової війни в Європі, український аспект. Тобто, на якого обговорював повністю питання участі України, українців в Другій світовій війні, а не тільки, як то кажуть, в Великій Отечественній. І дуже цікаві факти там говорилися. Напевно, ця так само пані не знає, що, наприклад, Радянський Союз підписав мирний договір з Німеччиною тільки в 55-му році. Тобто, фактично, ще 10 років Радянський Союз, так, де юре знаходився з Німеччиною в стані війни. Наступний факт. А чому День Побєди почали святкувати тільки в 65-му році?
через 20 років, а чекали, поки покоління вимре, те, яке безпосередньо бачили і знали, що в 65-му, не в 46-му, не в 47-му, коли Голодомор був в Україні, не в 48-му, не в 49-му, не в 50-му, а в 65-му, через 20 років після капітуляції Німеччини. Це теж цікаві факти. Так само на цьому круглому столі я обговорив питання, які стосувалися, власне, кількості жертв, які загинули в війні. І, напевно, так само нам треба говорити, не словами, знаєте, Табачник сказав, нам нарешті вдалося повернути правдиву історію про вітчизняну війну в підручники. Натомість, ясно, повиривали історію про УПА, про Мазепу, скоро про Богдана Хмельницького вирвуть. Але чомусь забули в цих підручниках вказати, що до славної дати в лапках 7 листопада, Дня Жовтневої революції, брали Київ. І при взятті Києва 300 тисяч чоловік. 300 тисяч чоловік загинуло, коли посилали з уламком цегли на амбразуру, коли з вилами посилали на автомат, коли просто трупами завалили Дніпро, і як очевидці пишуть, що по Дніпру можна було пройти, не проплисти, попройти. Чому ця пані це не говорить? Тому я кажу, якщо говорити про власні аспекти, ці всі, то треба називати речі своїми іменами. Щодо прижиття чи не прижиття 8 травня, все залежить від державної, скажімо так, позиції, від державної пропаганди. От дивіться, мені сьогодні, зараз, одну секундочку, як мені подзвонили, сказали, завтра у нас на Тернопільщині, в Лановецькому районі, десь буде відбуватись якийсь антифашистський, якийсь, я не знаю, якийсь захід антифашистський під егідою обласної адміністрації і районних адміністрацій, люди добрі. А що, у нас фашизм тут розвинувся, чи що? Ну, що за... У нас італійці приїхали? Ну, бо фашизм це італійський. Приїхав, напевно, Бініто Муссоліні у нас сюди, в Тернопіль. Десь тут ходив, я не знаю, може бункер його є. І зараз буде підніматись антифашистський якийсь форум. У нас на Тернопільщині, люди добрі, ну це абсурд. Не можу вам нічого більше пояснити, нема на що гроші витрачати. Більше нема на що гроші витрачати. Слухаємо глядача. Доброго вечора вам. Говоріть, будь ласка, добрий вечір. Ви дочекалися. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Знаєте, дивлюсь вашу передачу, і тільки що в прямому ефірі телеглядачка дуже з претензіями до партії «Свобода», що вони не дали пройти, не дали це. Будь ласка, йдіть в інший день, для всіх це є. Тому що в нас в Україні затверджений прапор Конституцією, а не червоний, під яким вони йшли. І молодці «Свобода», що відстояли, але їм не дали. Дякую вам. Дякуємо вам. На каналі ТВ4 ми зараз перериваємося на рекламу, після якої повернемося у студію, далі продовжимо розмову в прямому ефірі, але вже не про 9 травня, ми багато часу приділили йому, і ще є інші важливі аспекти. Скандал з виставкою робіт Іоанна Георга Пінзеля в торгово-розважальному центрі Тернополя. Ви на це відреагували? Чому і як? Знаєте, неможливо було не відреагувати. Я просто пригадую історію, коли велася підготовка по транспортуванню. Перший етап – це був збір робіт Пінзеля, другий – це транспортування в Париж, в Лувр. Виставка, фурор не тільки європейського, а, напевно, і світового значення, височезна оцінка власне тих робіт і роботи наших, перш за все, реставраторів, які, напевно, вклали, розумієте, частку себе для того, щоб світова громадськість в першу чергу могла побачити ці роботи Пінзеля. І нам було приємно, тому що цей наш земляк, це людина неординарна, людина, яка дійсно подарувала світові шедеври. Знаєте, понад 300 років збереглися і саме у нас на Тернопілі, на Львівщині. І, власне, повертається ця виставка, бо дуже багато, знаєте, переживали. Я пригадую, як, скажімо так, мешканці Рукомишля так і не віддали, святого Онуфрія на цю виставку. Ну, але це їхнє, це і право громади, завжди його поважаємо. Але виставка повернулася, і знаєте, і о чудо, читаю. Париж, Лувр, Тернопіль, Подоляни. Торгово-розважальний центр у нас прирівняли до Лувра.
Ну, це є, напевно, найвищий такий верх цинізму, коли взяли пінзеля за вказівкою представників влади, адже захід відбувався за сприяння голови обласної державної адміністрації, це офіційно все було на запрошеннях, на бікбордах, і дані роботи були виставлені в приватній, ще раз підкреслюю, в приватній арт-галереї біля пивбару «Хмільне щастя». Ну, що, нормально, ти сидиш, пивко попиваєш, там поряд суші, їж суші, пивом запиваєш і дивишся на пінзеля. Нормально, ну так вже так, напевно якісь нові якісь бачення. Коли я звернувся в правоохоронні органи, до речі, за день до цієї виставки, щоб унеможливили її проведення, ну тому що умови, скажімо так, зберігання в цій арт-галереї, вони не відповідали ні температурним, ні режимам вологості. Ясно, що міліція відреагувала, але вже пізніше. Але натомість так звані державні в лапках мужі, які, скажімо так, загнали цю виставку за вказівкою туди. Але і це, я кажу, це перший момент, це є, ну, проглядається корупційні дії. Тобто сприяння державними службовцями певним приватним структурам. Ну, ніби описують те, що мета була благородна, що нібито пінзеля для того, що виставили, що робили аукціон, і виручені кошти мали піти на ремонт кімнати в краєзнавчому музею спеціально для пінзеля. Ну, я перепрошую, ну, на аукціоні ж не пінзеля продавали. Продавайте собі карти, що хочете, продавайте. Нехай пінзель стоїть в музеї, ви собі продавайте і давайте кошти. Крім того, як потім вияснилося, наш меценат Тарас Демкура вже пожертвував величезну кількість грошей на, скажімо так, броні-вікна, пожертвував гроші на, скажімо, на будматеріали для того, щоб облаштувати ту кімнату. Тобто, фактично, гроші вже були. Для того, щоб в музей. Але ні. Я прекрасно розумію, що видно, десь Тарас Чубак, Василь Чубак попросив, напевно, там представників обласної адміністрації, для того, щоб залучити, заманити людей, показати, яка у нього арт-галерея прекрасна. Десь якось домовився. Я не знаю, я не виключаю. Можливо, якісь там були якісь заохочення, моральні, а може не тільки моральні, всякі може бути. І отже, привезли пінзеля. На вперед перед власне відкриттям цієї виставки приїхала пані Лариса Разінкова-Возницька. Це є донька відомого Бориса Возницького, царство небесне, який відкрив пінзеля, який відпрацював. І коли вона зайшла в арт, так звану арт-галерею, під бляхою гафрованою, коли на вулиці було в тіні 29 градусів, 30, вона жахнулася. Ми от зайшли, кажемо, покажіть нам, де у вас є термометр, який показує температуру. Нема. Кам, покажіть, будь ласка, де у вас стоять регулятори вологості. Бо має бути відповідна температура і має бути відповідна рівень вологості. Якщо глядачів не знає, то я скажу, що це дерев'яні скульптури і дерево липа. Так. Воно просто... Знаєте, що нам показали? Нам показали такі вазонки з-під квітів, які з водою стояли по кутках. Оце регулятори були вологості. На другий день вони десь перелякались і взяли такі, знаєте, кімнатні є десь от такі от... Примітивні зволожувачі повітря. От. І ну, однозначно, вона жахнулася. Пані Лариса, у неї руки тряслися, розумієте, коли вона побачить ці безчинства. Крім того, вона заслужена людина. У неї, коли запитали, от представтеся, вона як почала представляти, там 10 хвилин називала свої посади, регалії, тому що це дійсно знана людина. І вона якраз є, працює на кафедрі реставрації. І вона побачила, до речі, там були інші роботи, не пінзеля, а якісь інші. Вони вже всипляться там, розумієте, теж там 18 століття, 19 століття, воно вже все сипеться. Відповідно від тої температури, коли нагрівається бляха, вночі воно охолоджується, тобто ті перепади. Розуміючи, що набирається величезного розголосу, бо я і проінформував і в Київ, і в Міністерство культури, і в адміністрацію. Крім того, будь-яке переміщення таких робіт, тобто три століття роботам з краєзнавчого музею, будь-яке переміщення, має бути дозвіл Міністерства культури. Такого дозволу не було. Саме собою розумію, що такий буде гвалт. Виходить десь в ефір начальник управління культури облдержадміністрації, каже, знаєте, ми забрали буквально там через два дні ці роботи пінзеля, бо неможливо дотримати температурного режиму. Люди добрі. Та за такі проступки начальник управління культури, директора музею, голову облдержадміністрації, під патронатом якого це відбувається, треба зразу знімати з посад. А ви що, не знали?
А чому ви не провели до того, як виставили Пінзеля, так? В яку вклали державні кошти, в яку вклали в реставрацію, вклали, я кажу ще раз, величезну кількість роботи. І його виставляють, а потім кажуть, ой, ми, знаєте, не розрахували. А4 на звільнення, інакше, кажу, я цю справу залишати не буду, вплоть до Генеральної прокуратури, за звільнення, до Гани. Ну, люди, добре, ну це, розумієте, тут якийсь чинуша місцевий дає вказівку, і от перемістити, воно коштує мільйони доларів. Ну, в принципі, і взяти безцінно. Правильно. Його переміщує туди-сюди. Ну, я кажу, це те, що виробляється, ну, знаєте, якийсь у нас театр абсурдів почався у нас на Тернопіллі. Глядача послухаємо. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла ще на що з цих подій за 9 травня, бо не можу заспокоїтися, що ця жінка перша сказала, що ми наступали, тобто разом із депутатами Свободи, що ми наступали на комуністів. Це неправильно. Ми стояли довший час, задавали депутатам питання, вони нам відповідали, і ми собі просто стояли. Вони надійшли, їх міліція окружила 5 рядами, якісь хлопчики в шльомах чорних, і то все рушило на нас, ми тікали, я впала через курці, подерла собі ногу, то хай та жінка, що перша, що обманювала, що брехала, хай вона свої слова забере назад. Дякуємо за вашу власну думку. Не повертаємося до теми, бо зовсім мало лишається часу, менше 14 хвилин. Виділення землі біля бази олімпійської підготовки з біатлону в Підгородньому під Тернополем. Що там і чи вплине це на? Знаєте, за оці, якщо так от розібратися, от за цей місяць часу, так, що відбувся, я думаю, ну тут чиновник, і я знаю, от знаєте, я от щось сижу і думаю, а дійсно, а кому було вигідно от робити то ж саме 9 травня? Владі було вигідно, знаєте для чого? Показати в Києві, показати, як нам тут тяжко боротися з тою свободою, з тими націоналістами, як нам тут тяжко. А ще більше, я думаю, що якраз вони оце вчинили для того, щоб прикрити оці явні кримінальні справи. Це є питання Пінзеля. Зараз вони відволікають увагу на 9 травня, бачите, як нам тяжко. І вони відволікають. Зараз друга резонансна справа. 40 років існує база підготовки олімпійців з лижних гонок і біатлону в селі Підгородні. 40 років. Ніхто не чіпав, готуємо, тут десь президент виступає, заявку робимо на зимову олімпіаду 2022, розширюємо наші бази по підготовці зимових видів спорту, готуємось до Сочі 14, розширюємо бази з біатлону. І наші місцеві чиновники, в тому числі голова райдержадміністрації Тернопільської Віктор Щепанов, брат якого сидить за будівельні афери, а цей, напевно, сяде за земельні афери. Ну, він розуміє, що так, розширяємо, тільки розширяємо не в сторону спортсменів, а ми дірібаним просто землю. От уявіть, є кільце, скажімо так, лижа-ролерна траса, от вона закільцьована, на якій тренуються наші біатлоністи. Взимку на лижах, влітку на лижа-ролерах. Вони розвивають величезні швидкості. У них гальм немає. Просто на роліка гальм немає. Там величезні швидкості. І зараз всередині у цієї лижа-ролерної траси, бо тут поряд лісочок, тут зразу поряд Тернопіль, ну це ж Підгородні зразу, і зразу нарізають 15 ділянок по 10 сотиків, ну, 1.5 гектари, під садівництво. Як вони, нема питань, садіть сади. Ні, там будуть будиночки будувати. До речі, от такий яскравий приклад. Поряд стоїть пілорама. Зразу. Ніяких там немає санітарних умов. Санстанція у нас закриває очі. Прокуратура теж закриває очі. Міліція теж закриває очі. Стоїть пілорама. Колись це дали так само під сад. Ділянку. Потім чомусь тут ділянку перекваліфікували під будівництво житлового будинку, а потім вони переробили під пілораму. І от коли дітки там займаються, на лижах їздять, там, і от вся тирса їм летить в лице, летить в рот, в ух. Ну, це жахливо, що робиться. І зараз роздали цю земельну ділянку. Однозначно, що я, як президент Федерації біатлону, почав бити на сполох. Звернувся і в Міністерство спорту, і звернувся до прем'єр-міністра, і до в адміністрацію президента, але перш за все в прокуратуру звернувся, в наші там земельні ті всі різні управління. Ніхто не бачить ніяких порушень. Ну а що? Ну а що? За межами населеного пункту Щепановський вирішив, роздав землю.
Але розумієте, приходить до мене жіночка, ой, та що ж ви, ми так от все життя цією землею користувалися. Я кажу, да ніхто ж не забирає. Користуйтесь далі, сидіть там ту саму бараболіку. Але землю ж то не всім дали. Вони кажуть, ми роздали тим, і то Хоптян повторює, що ми роздали землю тим, хто нею користувався. Сторож на базі, який понад 10 років користується цією земельною ділянкою, чомусь йому не дали тих 10 сотиків, якими він користується. А я не виключаю, що саме там скоро виникнуть, зараз швиденько оформляються державні акти, йдуть до нотаріуса і швиденько там поотримують ці земельні ділянки. Прокурори, міліція, там СБУ, там якісь ще, якісь там, ну, хто має можливість за якісь кошти будувати. Бо та старенька бабуля, яка там обрубляла, садила бульбу, ну немає вона коштів, щоб побудувати будинок житло. Немає коштів. Це величезні кошти. І розповідати про те, що отак от ми, от це нам добре, ми тут сад будемо садити. Та садіть сад, нема питань. Але справа в тому, що туди всередину треба потрапити, тільки перетнувши лижеролерну трасу. Минулого року Ірину Варвинець на Чернігівській біатлонній базі, яка є державною, збила машина, зламала ключицю дівчині, яка випала більше ніж пів сезону, просто випала. А вона була претенденткою на отримання золотих медалей в юніорських змаганнях на чемпіонатах Європи і світу. От і все. Але знаєте як? От згадати. Чемпіонка світу Олена Підорушна, коли їй Хоптян вручає квіти. І в додаток зразу ще раз і землю покраїли. Я звернувся, відмініть ті рішення, що ви робите. Навпаки, давайте, якщо нехай люди там ту бульбу садять і далі, ніхто ж нічого не забирає. Якщо хочете розвивати інфраструктуру, зробіть там площадки якісь, то зараз вже з скриньок, електронних скриньок, які десь, знаю, належать, десь кажуть працівникам десь адміністрації, іде розсилка, що Кайдас, Підгрушну хочуть зайнятися рейдерством, забрати ту землю, побудувати котеджі і роздерибанити. Я звертаюся до того, щоб розширити базу, щоб там дійсно зробити нормальну біатлонну базу, у нас все, ну, все до навпаки. Я кажу, я звертався і буду звертатися. Зараз вже нова фішка у нас. Ну, пригадуйте, я вже тут понад 2 роки чую про будівництво льодовікових палаців, плавательних басейнів і тому подібне. Зараз у нас буде нова лижеролерна траса, запевно, голова адміністрації, шириною 4 метри, довжиною 4 кілометри, буде нове стрільбище. До речі, та траса, от так по скромним підрахунках, 2 мільйони коштує. Хочу гривень, так. Хочу бачити. Нове стрільбище на 30 установок, нова база, ну там взагалі все має бути кипіти, до серпня місця мають здати. До серпня. Ну, я 2 роки, я кажу, я ще раз, я 2 роки чую про льодовікові палаці, це я так цитую, льодовікові палаці і плавательні басейни. Я їх щось не бачу. Я не вірю. Я кажу, я ще раз кажу, ми будемо звертатися, будемо до кінця, а щодо голови райадміністрації, зразу попереджаю, я це не десь не скриваю. Вже цього тижня буде поданий проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії по землі в Тернопільській області. Тому що те, що чинять голови райдержадміністрації з землею за межами населених пунктів, це ви собі не уявляєте. Це є тисячі гектарів землі, тисячі. Люди стоять, от в тому кажуть, вони підгородянам роздали, тобто ті, хто в підгородньому живе. 200 чоловік стоїть, майже 200 чоловік, у мене є ніби інформація, стоїть на черзі, так, ну то дайте їм. Там тільки двом мешканцям підгородня з тих 15 земельних ділянок ніби надано під садівництво. Тобто, я кажу, це те, що твориться зараз в Тернополі, знаєте, правильно хтось один, пам'ятаю, з політиків сказав, знаєте, таке враження, що сюди спеціально прислали у цих, знаєте, теперішню владу, щоб вони от спустошили, як пустелю Тернопіль і Тернопільщину. У нас 7 хвилин до завершення. От ви вже майже півроку як народний депутат України. Судячи з того, як ви говорите про Тернопільщину, то хочеться запитати, чи не шкодуєте ви, що ви покинули пост голови обласної ради, балотувалися і стали народним депутатом? Ну, добре, що мажоритарний, а як доведеться наступний за списками? Знаєте, я якось в своєму житті постановив ніколи ні за чим не шкодувати. Тобто, як сталося, на це є воля Божа, значить воно так мало бути. І те, що я пішов в парламент, я думаю, що я правильно вчинив. І зараз можу себе проявити, знову ж таки, і в роботі парламентській, і в роботі в комітетах, і в тих, скажімо так, написанні законопроєктів, і звернень. Знаєте, відверто скажу, для мене спершу було от навіть такою дивиною. До мене на прийом, як до народного депутата, більше приходить людей, ніж до голови обласної ради чомусь.
Я провів вже, скажімо так, враховуючи 9 травня, то у мене вже 4 прийоми. Тобто кожен місяць я провожу прийом громадян. Тобто той тиждень, який виділяється на роботу в окрузі, я його провожу в окрузі. У мене прийом громадян, у мене відкрита громадська приймальня в колишньому готелі «Україна», 41-й кабінет на другому поверсі. Спочатку перший прийом це у мене був в приміщенні Народного руху. Я дякую Анатолію Вихручу, який надав можливість провести дійсно той прийом. І знаєте, кількість людей все збільшується. На останньому прийомі в мене було понад 40 чоловік. 50, 25 на першому було. Тобто воно десь, знаєте, і приємно, так, однозначно, я всім допомогти не можу. І не те, що, тобто я пишу всі звернення, скеровую, є, вдається, що дійсно допомогти людям, але я хотів би звернутися до людей, ну, чесно, не завжди виходить. Тому що, ну, по-перше, ага, депутат від опозиції, можна десь подалі засунути, десь під сукно. Є така практика, знаєте, як в парламенті. Які би ти законопроекти не написав, є така вказівка. Якщо законопроект від опозиції, комітет його не голосує, чи парламент. Ну, наприклад, підготували я з Іриною Сех, нашою керівником Львівської обласної організації, вона голова комітету з питань екології, але ми підготували законопроект і ще декілька депутатів, проект постанови Верховної Ради, який унеможливлює прийняття законів, які звужують повноваження органів місцевого самоврядування. Прекрасніший законопроект, не те, що я, а просто він дійсно прекрасний, і всі в кулуарах, навіть представники партії регіонів, кажуть, що прекрасний законопроект, але ну от віддайте авторство Давиду Вважаючу Жванії, так, який очолює комітетом місцевого самоврядування, і цей законопроект пройде. Якщо не віддаєте, він не проходить. Наступний. Підготовлений так само, я був один з співавторів підготовки законопроекту по поверненню коштів з офшорних зон, з Кіпру і так далі. Розглядається у мене на профільному комітеті фінансів банківської діяльності. Ну і кажуть, ну Олексій, гарний закон, потрібний закон, але у нас команда. Все, що йде від опозиції, ми не приймаємо. А якщо віддати авторство? Тобто тут вже стає, знаєте, так, от свобода. Знаєте, ну, у нас немає... І народ, якому знаєте, що я зробив? Я сказав, давайте долучайтесь, нема питань. Якщо ваші приїзди там десь допишемо, без проблем, тому що це і потрібен закон, тому що державний бюджет України втрачає мільярди гривень, які виводяться в офшори. От. І ну, десь кажуть, що ми будемо думати, там, чекаємо вказівки від свого там керівництва, так само, не від них залежить. У них іде команда, і вони це роблять. Але знову ж таки, ми руки не опускаємо, і ми ці законопроекти напрацьовуємо. Ми їх подаємо, ми їх реєструємо. Для чого? Бо кажуть, ну якщо їх не приймають, то ну, на що їх писати, так? На що папір та витрачати? Шуфляду. Ні. Ми їх готуємо, по-перше, ми демонструємо свою позицію. По кожному, наприклад, напрямку, там, чи соціальному напрямку, чи по економіці, чи по національному. І ми ці законопроекти готуємо для того, що коли в наступному парламенті нас буде більшість, коли у 2015 році однозначно Януковича не буде президентом, відповідно ці законопроекти вже будуть готові і ми їх будемо втілювати в життя. Однозначно. І не будемо ховатися на Банковій, як ті, знаєте, як нашкодівши, десь втікли тоді з парламентської сесійної зали, а побігли десь під крило до президента на вулицю Банкову, тишком-нишком, там нікого не пускали, а ухвалювали закон. Там 244. Коли вернулися в сесійну залу, знову 244 зникло. Чомусь не було. Там одне голосування тільки. Ми прекрасно це розуміємо. Але це все минеться. Ну, нічого вічного. Комуністи теж думали, що вони прийшли на віки, 70 там років правили, і думають, що так ще би там як мінімум 70 правили. Нічого не буває вічного, крім нашого Господа Бога. От він є вічний. А оце це мішура, воно приходить, відходить. Ну. Але ми працюємо, кажу, знову ж таки, ми працюємо не для того, що, знаєте, там закон для закону або звернення для звернення. Ми працюємо для того, щоб дійсно якось, хоч якось допомогти нашим людям. І оцими і законопроектами, і депутатськими запитами, і депутатськими зверненнями. Для того, щоб ну, якось полегшити хоча б це, знаєте, життя. А не так, як взяли, я ж кажу, ще раз вертаюсь про засідання на Банковій. 7 мільярдів взяли, роздерибанили на Банковій. 6 мільярдів скерували на Мінздох, називають, знаєте, Міністерство зборів і доходів. Там, знаєте. Нормально, 6 мільярдів, раз туди, раз перекинули. Хвилина до завершення, і ще хочу запитати, ви ініціюєте День вишиванки як державне свято в Україні. Ну, свят не бракує. Чому, на ваш погляд, це має бути державним святом? Ну, давай так, скажімо так, це не я був ініціатором, не буду плагіатом займатися. Ініціатором був
оргкомітет по проведенню фестивалю «Цвіт вишиванки», зокрема Євген Філь, який запропонував, звернувся до народних депутатів, щоби було встановлено свято День вишиванки, День української вишиванки. Я підтримав вже, до речі, готовий законопроект. Це буде законопроект, який зараз ми його узгоджуємо. Законопроект, який буде називати про встановлення святкового дня, державного свята, День матері, День української вишиванки. Чому так поєднує? Ну, будь-яка вишивка це пов'язана перш за все з матір'ю. Тому що мама вишила першу сорочку, мама десь вчила, скажімо так, доньок вишивати ті рушники, на які потім вставали, на весіллі і так далі, і так далі. Тобто, скажімо так, поєднання Дня матері, Дня вишиванки, це був, напевно, найідеальніший варіант. Тим більше, я кажу, ну 8 марта у нас встановлено, а День матері у нас офіційно немає його червоним, скажімо так, в календарі. І відповідно буде зареєстрований. Буде прийнятий, як думаєте? Я буду все-таки мати надію на здоровий глузд депутатів, адже що може, ну, хто може сказати проти Дня матері, проти матері і проти вишиванок? Хіба Чечетов, який намагався десь заборонити ходити нам в вишиванках. Ходив, ходжу і буду ходити. Дякую вам за розмову. Учасником програми «Власна думка» на каналі 9.4 в прямому ефірі був Олексій Кайда, народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народний депутат від Тернополя. Це була програма «Власна думка» на каналі 9.4. Залишайтесь з нами. До побачення. До побачення.